Я, до речі, намагався знайти стінга. Ну, типу, хотів по-хорошому все. А там з'ясувалося, що права десь в російському, я не пам'ятаю, це Sony Music, щось таке, я їм написав, а ми вже кліп зняли. Я їм запулю, вони бачать там це все москалі. Ні, Стінг, навіть розмовляти, краще не сказав, що Стінг вам не дасть. Ну, хоча я впевнений, що вони нікуди там нікому не писали, нічого не робили. Розкажіть, будь ласка, про історію вашої першої гітари і взагалі про ваше знайомство з музикою. Я не пам'ятаю, в мене була якась гітара, типу, ленінградська, мені здається, якась з чорною декою, це вважалося вже класно. Навчився грати в піонерському таборі для того, щоб бути королем костра і пісень. Ну і так сталося. І завдяки гітарі перший секс вдалий більш-менш стався. І, ну, тобто, це, в цьому, в цій справі гітара дуже помічна. І, а скільки вам років? Мені у артиста таке не запитує. Як після народження в СРСР можна стати патріотом України? Блін, ну ми ж вже живемо в Україні, а ти пропонуєш залишатися патріотом СРСР, якщо народився? Ну, мені здається, що тут справа не в тому, де ти народився, а справа в тому, де ти пригодився. Так, мені здається. Тому що ти можеш народитися де завгодно і бути, ну, патріотом чого завгодно, в принципі. Головне, щоб це з твоїми ідеями резонувало. Гітара, це було таке, типу, пограти в компанії, там розважати дівчат. В який момент ви зрозуміли, що це воно, я хочу цим займатися, більш професіонально? Ну, от відразу, коли секс получився завдяки гітарі, я зрозумів, що це моє, я хочу цим займатися. Ну і потім вже почалось просто там, знаходив таких же однодумців і з ними все це, якби... Я намагався десь там вчитися в інститутах, але все рівно я потім через там концерти пропускав пари і так далі. Все рівно мене завжди, в принципі, ця історія, сцена, музика завжди приваблювала. Назвіть три самі улюблені композитори, які вплинули на вас, виконавці. Я зрозумів. Ну, з композиторами важко, але в дитинстві мені... Ну, із рок-музики подобався якраз Дорс дуже сильно, хоча це, можливо, не дуже і рок. Ну, в порівнянні, там, не знаю, з Black Sabbath чи з... хто там ще в тих зептів. Ну, Led Zeppelin, да, мені також подобалося, і все це... А потім все це помножив на ноль Боб Марлі, коли я почув. Я теж його маленьким досить почув. Але мені завжди подобався... Мені, чесно кажучи, більше всього в музиці подобається меседж, який вона несе. Ну, тобто я на лірику іноді більше звертаю увагу навіть, ніж на музику. І через це який-небудь Боб Ділан, який там щось ковиряє під гітарку, але несе класні меседжі, які змінюють людей, ну, мені цікавіше, ніж якісь технічні музиканти. Ну, але музика — це, звичайно, чарівна штука, і можна до неї підходити як завгодно, хоч з боку лірики, хоч з боку музики, хоч з боку ритму. Але її перевага в тому, що вона змінює людей, при цьому входить в людей без болю і залишається там назавжди. Якось ти всі питання зможеш до сексу. До речі, цей мостик ти вже проклав, типу. Офіційно вийшли на сцену і назвалися Зев'йо в 90-му році. Я був в 9-му класі, а під Ковура 10-й закінчив. І тоді у нас виникла ця назва. Ну, але це була така плаваюча історія, там якось змінювалися люди, ми шукали себе, але ну, от назву точно пам'ятаю, ми на День молоді, здається, вийшли виступати і перед сценою прямо придумали цю назву. Знаєш, я в дитинстві жартував, що хотілося, що я готовий все робити, щоб нічого не робити. І от музика мені в цьому допомогла. Більше грошей заробляється написанням пісень, так я скажу точно, а не грою на концертах. Для кого ти написав? Не хочу їх називати, їх імена зараз заборонені в нашій країні через це. Тому що нам зазвичай кажуть, що найбільший гонорар — це їх погодували на концерті. Це, мабуть, найменше. Ні, ну найменше... Найменше нова це коли дали ще Це знаєш, коли ти в мінусах. А більше нора, я відповім так, він попереду ще. В період карантину якось з'явився час подумати, а що би мені допомогло, якби я був 16-річним починаючим музикантом. Ну, звичайно, якби от хтось про мене зняв програму. І ми от від цього відштовхуючись,
Воно в мене якось зрезонувало з відчуттями внутрішніми. Ми вирішили зробити таку програму. Це такі фільми про тети на півгодинки. Ми знаходимо класну музику, зв'язуємося з людьми, які її роблять. І приїжджаємо в ті місця, де вони живуть. І показуємо, як це. У вас тут взагалі, ну, типу, круто. Я в дитинстві про таке, звичайно, і мріяти не міг. А зараз по всій Україні, ну це Київ, столиця. А по всій Україні я вас запевняю. Нам люди пишуть, де палички взяти, ну це значить подари палички. Так що і потрібно цю історію висвітлювати в ідеальному світі. Потрібно зробити такі умови, щоб така школа була, не знаю, в кожному районному центрі, в кожному селі, де діти захотіли займатися музикою. Так мені здається. Якщо ви займаєтеся музикою, якщо відчуваєте, що ваша музика класна, але незаслужено недооцінена. Ну, висилайте сюди лінки от прямо в коментарі, і я прийду через місяць і перевірю. Якщо що залишитись, ми обов'язково послухаємо. Якщо цікава музика, ми обов'язково з вами зв'яжемося і допоможемо, чим зможемо.